Першість проходила у польському Бидгощі. Там наш борець у другий день змагань у ваговій категорії 80 кілограмів здолав спортсмена з Швеції. Тим самим здобув бронзу. Отримавши незначне ушкодження ліктя в першому поєдинку з американцем, Андрій продовжив боротьбу і у підсумку здобув третє місце у своїй категорії. У мене було одне – виграти в шведа, взяти реванш. І все. Мені було все одно, що в мене з рукою. Я, звісно, розчитував на перше місце, але я думаю, третє місце на чемпіонаті світу – це теж непогано. Досить непогано. Ну нічого, я надіюсь, в майбутньому я привезу золото на чемпіонаті світу. З-поміж інших країн-сусідів Польща максимально пристосована до проведення такого рівня спортивних форумів. Польща бере на себе ці проведення змагань за рахунок того, що в них є великі комплекси, великі спортзали, і де збирають там по 3 тисячі, по 5 тисяч людей, де є розминочні зали. Ну, вся інфраструктура для того, щоб провести такого рівня змагань. Тому вони беруть до себе, тому що там будують велику для спорту, для розвитку фізичної культури, там програми так виконуються. Здобутки Андрія Антонюка стали початком відродження втраченої слави греко-римської боротьби у Тернополі. З прізвищем Антонюк пов'язаний таке відновлення наших позицій у спорті вищих досягнень, саме у греко-римській боротьбі, тому що Тернопільська школа греко-римської боротьби, вона відома була у всьому радянському колишньому Союзі, у Європі, у світі, і наші майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту, вони складали собою еліту чи основу для взагалі боротьби у той час. От довший час був якесь певне затишчя, тому що на рівні чемпіонатів України наші спортсмени завжди достатньо добре виступали, але от міжнародного світового рівня борців у нас довший час не було. І ось зараз минулий цей рік говорить про те, що Антонюк якраз є тою людиною, на яку, напевно, вартує робити ставку. Ставку на людину, яка може з часом представляти і вже зараз представляє на найбільших світових спортивних форумах нашу область, наше місто. Це, звичайно, не може не радувати. Кілька тижнів тому Андрій став бронзовим призером також на чемпіонаті Європи. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ.